Дайте відповідь на таке питання. Недостатність якого фактору сприяє спотворенню TH1 відповіді? Звісно, шановні колеги, фагоцитоз. Фагоцитоз – це перше джерело, це первинна ланка нашого імунітету, яка захищає наші дихальні шляхи. І от коли ми говоримо про фагоцитоз, от зараз відкриті нові особливості його функціонування. Т-клітина трансформується в TH1 клітину запалення, та, яка потрібна для нас фактично є, щоб не виникло імуноглобулін Е залежного запалення. При умові адекватного розпізнавання антигену, що презентується макрофагом. І фактично, коли ми говоримо про макрофагів і TH1 клітину, як допоміжник макрофага, це є підсилення фагоцитозу, як фактично первинного ефекту імунологічного неспецифічної імунної системи. І ось отут, шановні колеги, у нас є зареєстрований фітоніринговий препарат БНО-1030, який підвищує ефективність фагоцитозу через посилення хемотаксису фагоцитів і поглинання патогенів саме цими фагоцитами. І найголовніше, цей препарат підсилює кисневий вибух, і таким чином незавершений фагоцитоз переходить у завершений. І таким чином ось оцей препарат попереджує рецидивуючий перебіг, тому він показаний в холодний період у пацієнта з хронічним риносинуситом. Що важливо? Хронічний риносинусит має епізоди загострення. І от ми бачимо, як виглядають ці загострення графічно. І от коли ми говоримо про лікування загострення, то основні підходи полягають у відновленні контролю над симптомами, і саме лікування загострення відповідає схемам лікування гострого риносинуситу. Таким чином ми з вами відкриваємо протокол «Гострий риносинусит» у дорослих і дітей. І от коли ми говоримо про інфекційно-асоційоване загострення, то ми насамперед завжди згадуємо про призначення антибактеріальних препаратів. Сьогодні при загостренні хронічного риносинуситу антибактеріальні препарати нами призначаються практично в 100% випадків. На жаль. І для цього, шановні колеги, щоб визначити покази для антибактеріальних препаратів, знову ж таки нагадую, бактеріальне загострення хронічного риносинуситу повинно відповідати діагностичним критеріям бактеріального риносинуситу. Коли ми маємо пацієнта з загостренням, він має відповідати критеріям гострого бактеріального риносинуситу.